Сьогодні біля будинку номер 10 по вулиці Авраменка у Саксанському районі зібрались мешканці 5 багатоповерхівок. У всіх одна проблема – холодні батареї у квартирах. Кажуть, від теплопостачальника роз'яснень не отримали. Далі воно день побило, і буквально 2 дні, да? І потім його одразу же виключили. Ми дзвонили, спочатку ми, ну, виходить, ну, по порядку. Ми спочатку позвонили в житлосервіс, вот. Вони сказали взагалі, що вони не в курсі цього. Холодно. Дзвонили ми по 15-20. Вони кажуть, ждіть, на 4 дні, в течение неділі розбираються, ваші справи будуть. Дзвонила в житлосервіс раз, сказали, позвоним, не відповіли. 29-го я дзвонила туди. Вчора ми позвонили, вони кажуть, ваша заявка є. У мене ребенок уже заболел, тому що холодно, сирость. Естественно, вещи не сохнут, появляется плесень. И дома не только наш. Вот эти все дома по Авраменко, которые находятся вдоль дороги, они все без отопления. С нас берут кучу денег, никто ничего не делает, тот же житлосервис. Мы туда обратились, им сказали, в течение 2 недель ждите, дадим ответ на вашу жалобу. Это раз. Вот. Теплоцентраль. Вот они рыли, ничего не сделали толком, потому что порвало там, где они рыли, чуть выше. И вот они бросили грязь, не заделали, не заасфальтировали, ничего. Абсолютно. Теплоцентраль. Она сказала, что работают на юбилейных где-то, но труб у нас нету менять. Люди бідкаються, холодні квартири обігрівати нічим. Газом і дорого, і небезпечно. Те ж саме і про електрику. Розход електроенергії – це одне. Второе, що проводки. Этим проводкам вже, ну, скільки домам, скільки проводкам. Це небезпечно, прежде всього. У керуючій компанії ситуацію, що склалася, прокоментували телефоном. По поводу жилих домов по Івана Авраменка 8, 10 і 15. Що можу сказати? 27.10, согласно рекомендації теплоцентралі, нами були відкриті дома, для того, щоб прийняти на жилі ці 3 дома теплоноситель, що нами було зроблено. 29 октября по, значить, указанию, по письменному телефонограмі ми ці дома перекрили, так як нам коммуникация к теплоцентрали, обнаружились повреждения. На сегодняшний день эти дома без центрального отопления, так как только сегодня начали работники теплоцентрали проводить работы по устранению повреждений путем скрытых работ. Планирую, что сегодня-завтра работы будут закончены. Тим часом точної дати в самій теплоцентралі не називають. Кажуть, подадуть тепло, щойно усунуть аварійну ситуацію. Хочу зазначити, що теплоносі від джерел теплопостачання Криворізької теплоцентралі та житлових будинків 1-8-10-15-18 за вулицею Авраменка буде подано у повному обсязі після усунення пошкоджень. Також хочу зазначити, що для виходу системи теплопостачання на номінальний режим потрібен час нам. Тому ми просимо з порозумінням поставитися до тимчасової такої ситуації. Хочу зазначити, що на той факт, що мешканці будинків за адресою вулиця Авраменко, станом на сьогоднішній день у них є заборгованість з послуги теплопостачання у сумі 2 247 000, що в свою чергу не дає можливість саме товариству оперативно виконувати саме закупівлю матеріалів та відновити благоустрій. Проблема з теплом від Криворізької теплоцентралі не тільки у цих будинків по Авраменка. Очікують теплих батарей ще близько сотні багатоповерхівок. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день.